школи Коломиї закрили на карантин у зв'язку зі збільшенням хворих на грип та ГРВІ, скасували навчання у школах з 13 грудня. Не підуть також до садочків дошкільнята. Карантинні заходи триватимуть до неділі, 18 грудня. Відповідне рішення ухвалили під час засідання спеціальної комісії у міській раді Коломиї. Чи перевищено епідемічний поріг в Коломиї, дізнавалася Надія Ніплюхіна. Коломийські школярі та дошкільнята мають незаплановані канікули у зв'язку зі збільшенням хворих на грип та гострі респіраторні вірусні захворювання. Спеціальна комісія вирішила попередити ймовірні наслідки і обговорити ситуацію в місті. Кількість відсутніх учнів по школі – це 1256. Це становить 18,3%. З них по хворобі – 1025 дітей. Якщо порівняти тенденцію з п'ятницею, порівнювати, то збільшилось незначно. Якщо п'ятницю було 1213, то зараз 1256 дітей відсутніх. Ну, є тенденція до збільшення. В спеціалізованій школі номер 1 найбільша кількість хворих дітей. І це вже тенденція не одного року. Можливо, це якраз пов'язано, що все ж таки навантаження в спеціалізованій школі набагато більше, ніж в загальноосвітній школі. От, це якраз... Якщо враховувати однокласників, то в дітей першої школи на 2 уроки завжди більше. На паралелі порівняння з загальноосвітньою школою. З 7 числа, тобто середи, пішло двократне збільшення викликів у зв'язку з підозрюваними грипозні стани, гострі респіраторні захворювання. Тенденція пішла до зростання і так, ми не досягли епідемічного порогу, але передбачаючи і вбачаючи його можливість досягання, можна взяти, вжити цих запобіжних заходів. Важких у нас випадків на даний час Коломиї немає, але бачимо по Україні, що, на жаль, вони є. Є, на жаль, уже і смерті зафіксовані серед дитячого і дорослого населення у зв'язку від вірусної інфекції. Наразі в Коломиї епідемічний поріг не перевищено. Загалом області ситуація із захворюваністю погіршується. Щоправда, критичних хворих поки немає. Пішло і зростання серед дорослого населення викликів. Навіть в трьохкратній прогресії, я би сказав, по амбулаторії Шевченка. Плюс звернення, ну, за вихідні, звичайно, що йде більше звернення людей, оскільки вони в неділю нікуди не зверталися. Швидка фіксує виклики, особливо при температурах більше 39, десь вони частково відмовляють у виїздах, тому що дільнична служба сьогодні працює, ми змушені обслуговувати. Є різкий ріст, майже на 50% захворюваності по грипу ГРВІ. Особливо серед дітей. Це не 49,8, щоб бути точними, а дорослих на 25%. Це пішло захворюватися по острій респіраторній інфекції. З початку підсезону, як такого, грипу у нас немає. У нас є штампи парагрипу, другий, третій тип і аденовірус. Поки що ніякого лабораторного підтвердження грипу в області немає. Фахівці порадилися і вирішили, щоб убезпечити коломиян від ймовірно важких наслідків грипу чи вірусних інфекцій, запровадити в Коломиї карантин. Маємо збільшення звернень госпіталізації наших коломиян. Бережемо, Бог береже, вводимо до п'ятниці за рекомендацією пана Володимира карантин в наших навчальних закладах. Погіршення ситуації сприяє погода, плюсова температура є ідеальним середовищем для розвитку та розповсюдження бактерій і вірусів. Медики рекомендують уникати місць масового скупчення людей, мити руки, провітрювати приміщення і застерігають не займатися самолікуванням, особливо коли мова про вживання антибіотиків. Самостійного лікування не допускати. Люди люблять користуватись, зразу використовувати антибіотик. Це є категорично неправильно. Людина може звернутися, і ще не досягнувши 39 температури, з дитиною чи особисто в амбулаторії спокійно отримати консультацію і бути під контролем в лікаря. Самолікуванням не займатися. Профілактика, ну, єдина – це є вакцинація. Ну, не можемо масово кричати, тому що, на жаль, вакцина на ринку в достатній кількості відсутня. Але при бажаючих людях вони мають можливість звертатися в приватні, в комунальну нашу аптеку, замовляти вакцину ВаксіГріп іншого виробника для того, щоб при її появі було замовлення і можливість провакцинуватись. На даний час це ще не пізно, імунітет встигне виробитись, хвилі грипу можуть бути по дві, і в січні місяці, і навіть в умовно і квітні місяці, тому то вакцинація вона буде доцільна ще на даний момент в будь-якому періоді. До слова, в Коломиї також обмежено масові заходи. Навчання в школах та заняттях в дошкільних закладах ймовірно відновлять у понеділок.